Партія «Воля» заявила про перехід в опозицію та відкликає своїх депутатів з керівних посад в усіх комісіях Івано-Франківської обласної ради. Михайла Якимчука з посади голови комісії з питань екології та раціонального природокористування. Марію Рудик з посади секретаря комісії з питань гуманітарної політики та свободи слова. Олега Атаманюка з посади секретаря комісії з питань охорони здоров'я та соціальної політики. Андрія Марійчина з посади секретаря комісії захисту інтересів учасників АТО. Таку заяву партії виголосила очільниця фракції «Воля» Оля Галабала під час засідання 5-ї сесії обласної ради і попросила внести до порядку денного питання про внесення змін до рішення обласної ради від 17 грудня 2015 року про обрання голів, заступників голів, секретарів та членів постійних комісій обласної ради. Оля Галабала зазначила, що «Воля» не прийшла в облраду, щоб займати посади, а заради того, щоб робити конкретні зміни. На жаль, вся робота обласної ради перетворилась на фарс. Під патріотичними гаслами відбувається грабування людей. Продовжують працювати всі ті схеми, які працювали за часів Януковича. Є такий термін в нас в народі, називається вишиватництво. От це коли люди, прикриваючись патріотизмом, грабують далі людей. І мені здається, що ми маємо тут боротися з вишиватництвом, так само, як з сепаратизмом на Сході. Причинами переходу партії «Воля» в опозицію є відсутність конструктиву у роботі обласної ради. Оля Галабала зазначила, що «Воля» розпочала боротьбу проти варварського вирубування лісів. «Волі» вдалося достукатись до Кабміну, домогтись приїзду міністра екології Остапа Семерака, наслідком чого стало введення мораторію на санітарні рубки. Але, на жаль, на засіданнях екологічної комісії питання про мораторій на санітарні рубки в заповідниках області, а також проект рішення про громадський контроль на лісах були просто проігноровані. Більше того, два останні засідання екологічної комісії просто зриваються. Крім того, Оля Галабала наголосила, що депутатський корпус був обманутий щодо введення системи ProZorro в обласній раді. На жаль, ми з вами, депутатський корпус, були повністю обмануті щодо впровадження системи ProZorro. Так, звичайно, я знаю, що систему впровадили в апараті обласної ради, але, вибачте, на сесії 18 березня у нас було протокольне доручення голови внести проект рішення про впровадження ProZorro на всі кошти обласної ради. ProZorro мали ввести на екологічні кошти, де 70 мільйонів без тендерів розпилюють. Голова облради Олександр Сич закликав правоохоронні органи, СБУ, поліцію та прокуратуру поспілкуватись з Олею Галабалою щодо її звинувачення у грабежі.